Перекладачі Марк Білорусте та Петро Рихла презентували антологію сучасної поезії зі Швейцарії. Петро Рихла читає вірш «Жадати або сконати». Чи немає у вас чогось для мене? Бурмотять пересохлі уста. Кожен цент сприймається вдячно. Коли борода геть кошлата й нечесана, і шкіра, мов би, дублена, і коліна заледве спроможні здолати східці метро. Як літературознавець і перекладач Петро Рихла каже, проблема перекладача, коли він обирає поезію до перекладу, то ставить собі надскладне завдання – передати авторську манеру в перекладі. Це такий зріз поезії сучасної Швейцарії, і ви, мабуть, відчули, що тут майже немає класичних римованих віршів, це все верлібри, це все поезії дуже широкого спектру, дуже широкої тематики. Вони стосуються і якихось будинних речей, і інтимних переживань, ну і якихось, можливо, важливих суспільних процесів, ось як, наприклад, у вірші Нори Гомрінгер про Голокост. Київський перекладач німецької мови Марк Білорусець каже, коли працює над текстом, то зосереджує увагу на тому, як оригінальний поет працює з мовою. Донести ті образи, ту метафорику, донести засіб, як поет розмовляє з рідною мовою і намагатися це передати мовою перекладу. Тою мовою, на яку я перекладаю. Якщо вірш написаний ямбом, я можу перекладати хореєм. Да? Це не має особливого значення. Чи класичний сонет. Я не буду. Ну, я буду робити не класичний сонет, але все ж таки сонет, щоб була видно, все-таки було форму. Це для мене дуже важливо показати, як поет, повторюся, працює з мовою. Досі антологію презентували у Києві і Чернівцях, розповідає директорка міжнародного поетичного фестивалю Меридіан Черновець, культурна менеджерка перекладачки Євгенія Лопата. Ми щасливі тому, що нашу книжку відібрали як таку, яка достойна презентації саме на фестивалі у Хмельницькому. І для нас, звичайно, це гарна нагода поспілкуватися з читачами в інших містах. Акцентувалися ми тому, що ця книга, направду, є такою фундаментальною і унікальною для української літератури. У літературно-мистецькому фестивалі «Транслятори», який у Хмельницькому відбувся вп'яте, взяли участь 40 учасників. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.